Вогнегасник, датчики диму та запасні виходи. У Дніпрі перевіряють пожежну безпеку соціальних закладів. Це будинки для літніх людей, інтернати, дитячі навчальні центри та санаторії. У рейди з рятувальниками вирушила і наша Софія Москаленко. Чи знайшли недоліки? Та яке покарання чекає на порушників? Дивіться далі. Ці кадри зняли очевидці трагедії у Харкові. Два тижні тому там спалахнув будинок для літніх людей. Загинуло 15 осіб. Ще 5 постраждало. Їх доправили до лікарень. Відомо, що у будівлі не було жодного вогнегасника. Того самого дня до будинку приїхав президент. Володимир Зеленський висловив співчуття родинам загиблих і анонсував низку перевірок соціальних закладів. Треба по всій країні знайти такі об'єкти, щоб ми заходили не в такі трагічні моменти, коли пожежі, коли втрачено 15 людей, на жаль. У Дніпрі таких закладів 87. До одного з них уже навідалися рятувальники. Це навчально-реабілітаційний центр для малят із вадами мовлення, слуху та аутизмом. Ручні сповіщувачі. При виявленні пожежі людина підходить, їй потрібно натиснути кнопку, і тоді спрацьовує пожежна сигналізація. За нормами, окрім сповіщувачів, у будівлі мають бути два виходи – звичайний і екстрений. Біля кожного – по вогнегаснику. На стелі – пожежна сигналізація, а коридори – просторі і без зайвих меблів. Стіни не дерев'яні і не пластикові. Ці матеріали легко займисті. Ще одна обов'язкова умова – вікна без решіток. Перший вогнегасник на місці. Справний. У 8-му місяці 21-го року йому знов прийдеться проходити технічне обслуговування. У коридорі на стелі димові датчики та план евакуації. Питаємо, чи не зависоко. Він повинен знаходитися не вище, ніж 2,2 метри. Тому цей план знаходиться на достатній нормі. Другий запасний вихід є, і він вільний. А от вогнегасника поруч немає. Як було з'ясовано у адміністрації даного закладу, його відправили на технічне обслуговування. Недолік був тільки, що посередині коридору стоїть невеликий шкаф, бо шляхи евакуації всі повинні бути вільними, нічим не захаращуватись. Забезпечені ми сигналізацією всі необхідні, гучномовці у нас, запасні виходи. Все намагаємося зробити згідно інструкцій правил. Наступним перевіряємо санаторій на вулиці Березанівській. Тут на кожному поверсі щонайменше дві пожежні шафи. Як ми бачимо, пожежні крани знаходяться в шафах, є пожежні рукава, пожежні стволи. Між поверхами немає дверей. І це добре, кажуть рятувальники. Для того, щоб сходові марші були не задимлювані при виникненні пожежі на якомусь поверсі. Для гасіння вогню на території є два водні резервуари по 40 тонн. Пожежні автомобілі зможуть від нього забирати воду та подавати на ліквідацію пожежі. Єдине порушення – коридори у санаторії пластикові. Звичайно, ми приймемо до уваги ті зауваження, які було звернуто нашу увагу, і вони будуть виправлені в самий найкоротший срок. На усунення порушень рятувальники дають до 30 днів. Інакше – штраф. 51 гривню. Та будуть складатися адміністративні позови до суду для того, щоб частково або повністю призупинити дані заклади. Перевірки пожежної безпеки у соціальних закладах триватимуть до кінця квітня. Софія Москаленко, Євген Шпак. Деталі.